три ювілеї в одному. Такі збіги трапляються рідко. Та нині саме такий мікс. 90 років театру Шевченка, 35 років на сцені, 60-та осінь життя актриси Ірини Олександріної. Ювілярка ділиться, про цю професію мріяла з дитинства. Здесь каждый спектакль, он не похож на другой. Это зависит и от себя лично, и от твоих партнеров, от состояния внутреннего, от зрителя. Вдруг начинаются какие-то аплодисменты, реагаж там, где его и не было, но вдруг сегодня так как-то это пошло. Понад 100 ролей, де актриса Ірина Олександріна розкривалася якнайкраще. Це й турецька «Блакитна шаль», і «Фіалка Монмартра», і її дебютна «Сільва». Великолепна характерна актриса. Никогда не подходит без сердца, без души к любой роли. Великолепно. Мы чувствовали друг друга прекрасно. Она очень органична, пластична и вдумчива. Это самое главное. Ірина Олександріна проводить майстер-класи зі сценічного мовлення для молоді. І серед молодого покоління шевченківців чимало акторів вдячних ювілярці за уроки. Як театральна мама, котрому ти приходиш на урок, вона обов'язково тебе огостить кофе, накормить чимось вкусненьким. Це чоловік, який абсолютно опікає та берігає. Вона мене взяла під своє крилишко буквально з першого дня роботи моєго в театрі, тому що вона шикарний репетитор по сценічній речі. І так як мені, як чоловіку, який без образування театрального, тобто вона мені давала ось ці всі ази, основи. Хочеться пожелати здоров'я, хорошого настроєння, творчих успіхів і ще багато-много воплотити в життя желаний по поводу ролей, яких вона ще не зіграла в своїй житті. Тому що скільки часу ми не працювали б, як актриси, артисти, у нас все одно є мечта несыгранной роли. Я и хочу ей пожелать вот этой нужности по жизни, любви коллектива, любви друзей, родных, близких. Потому что это как раз то чувство, то качество, которое нам, людям, дает как раз крылья. І, звісно ж, у день ювілею повага і визнання від акторів, з якими вона пліч-опліч на сцені. За ці багато років, які вона працює в театрі, тут, у Кривому Розі, вона подарувала глядачам досить багато яскравих робіт, талановито зроблених. Є роботи, які у неї достатньо обосновані, філософськи вистроєні, логически разобраны ею внутри для того, чтобы было о чем поговорить со зрителем. Она всегда выходит наполненной. Завжди модно, завжди гарно, струнка, витончена, чудовим парфюмом. Завжди така неповторна. Дивишся і думаєш, як людині вдається так виглядати. Бенефіс актриси відбудеться цієї неділі у виставі «Містер Ікс». Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.